З нагоди відзначення 31-ї річниці Незалежності України у Хуській міській галереї відбулося урочисте відкриття виставки під назвою «Війна очима художників». А цю виставку ми присвятили дійсно війні, це війні. Це, я би сказав, перші враження, тому що охопити то все, що відбувається в нашій державі, зараз дуже важко. Має прийти певний час. Народне творче об'єднання «Митець Верховини» представило чимало неповторних робіт на тему війни. Долучилося до цього понад 30 художників з усіх куточків Закарпаття. Значить, виставка присвячення війні, так вона і називається, «Війна очима художників». Тобто художники писали картини на емоціях від того побаченого, хто, може, і був на місці подій, хтось може по розказам, хтось може по якихось відчуттях. Тема досить складна і я бачу, що досить тяжко давалася, не всі художники прийняли участь, але вона, її треба продовжувати. І я буду пробувати, не наполягати, а просити митців, щоб творили в такому плані десь далі. Закарпатські художники з Хущини, Берегівщини, Рахівщини та інших громад представили свої роботи на виставці. Чималий внесок зробили і митці з Виноградівщини. Дуже дякуємо за можливість сьогодні бути тут разом з хуськими колегами, митцями. Дякуємо їм щиро за підтримку, дякуємо їм за запрошення. Адже саме сьогодні ми можемо тут представити свої нові роботи, роботи, які написані за час війни, за час прикрих дій, які сталися сьогодні в нашій державі. За цей період нам дуже важко дається щось писати, особливо на такі теми, тому що це болить не лише митців, це болить і скульпторів, і науковців, це болить і звичайних людей. Це важко, це важка тема. Крім місцевих митців, до заходу долучився і художник із Харкова. Чоловік розповідає, що особливо складно переживав ці події. Це, безумовно, відобразилося і на його творчості. Більше 10 років викладав в Харківській академії дизайну на кафедрі рисунку. І ось з початку березня я живу у Виноградові, і я дуже вдячний цьому місту за гостинність, за щирість, за допомогу. І звичайно, що особисто для мене дуже важко було пропускати через себе всю атмосферу війни, бо я її бачив майже з першого дня. Хустяни та гості міста, усі поціновувачі мистецтва, зібралися в дружньому колі, щоб оцінити сучасне мистецтво, поспілкуватися та навіть поділитися власними напрацюваннями. Поети зачитали авторські вірші, хтось навіть заспівав. Відміняю війну і назначаю весну. В розпалю осені, в травах не кожен, в усмішці просені, в теплих відносинах я прокидаюсь зі сну. Я прокидаюсь зі сну. Всього око шанувальників мистецтва порадувало більше півсотні картин. Варто зазначити, що виставка благодійна. Вилучені кошти спрямують на підтримку української армії, адже мистецький фронт теж працює на перемогу України.